Так, сьогодні у нас шопінг без дитинки. Наталя зразу полетіла в ресервер. Каже, в Айкікі мене не пускає. Він якраз зараз знову відкрився на другому поверсі, тому що вона може понабирати там купу дитячих одяжок. Можна замітити, як багато всяких різних кольорових речей попри Наталю є, але їй в очі нічого не кидається, тому що ви маєте ось тут дитячий одяг. І що, ти щось вибрала собі чи ні? Повезло, що українці надалі нічого не вибрала. Ідемо тепер в інший магазин, 100% Вайкікі. Ще не встигли піднятися до другого поверху, Наталя вже бачить, що вона запримітила купити для доці. От тільки єдине, що чоловічого не бачу. Чи ночі на першому поверсі, а тут все дитяче. Ну, що хочеш, вони крокси є рожеві. Коротше, не вигнати Наталю звідси. Давай, йдемо вибирати щось для себе. Бігом. Бо ми так нічого не виберемо для себе, вон купа рожевих. Так, зайшов я в Skechers, буду щось міряти із таких от бігових. Синій, сірий, чорний. Оці от варіанти, напевно, самі прикольні. Мені ще з дирками. Ні, з дирками такі. Вон ще є такі прикольні на зав'язку. Сірі з чорним, чорний з білим. Коротше, Юра з руконожка. Але виправ якісь такі от прикольні. Зараз підберемо розмір. Все, Юра тепер з обновочкою. Прикупили мені нові кросівочки, якісь Instagram і YouTube. Підписуйтесь на мій YouTube. Йдемо зараз Наталі щось ще подивимося, може щось купимо. Ну, коротше, ви поняли, ми не могли не зайти в будинок іграшок. Я вирішила подивитися на ляльку для Каролінки, так як в нас скоро приїде нова колясочка. Дивись, там є ще зубна щіточка, щоб зубки чистити. І паста! До 100%. Сувенятка з краном, як кавоварка. Оце щось мені сподобалось. Воно таке типу темне, але прикольне. Коротше, Наталя не захотіла, щоб я брав оцю от іграшку з совами. Ще не спішити, бо ми знайшли ще отакі якісь робо-іграшки для ванни. Отак от дитинка свій би бавилася. О, Кароліна, дивись, теж кучерява, бачиш? Чашечки, подивіться, за зелене майбутнє, такі еко. Наталія, я за зелене майбутнє. Здрасте, чи наша Наталя захоче. Так, вийшли ми із закупочкою. Ніби виглядає, що тато має нову закупку і мама, але насправді для мами немає. Ми ще поїдемо потім в інший магазинчик, але вже візьмемо нашого карапузика. Бачиш, це буде сюрприз. Каролінку вже забрали, баба їй купила такого от ящура і цюцю. Куди втікла? Що ти там побачила? Побачила, що полетів жук. Чи я сказав, що ящерку ти маєш в руках? Там магазинчики є. Ми йдемо мамі щось вибирати, йдемо. Ходи. Знайшли Наталі бусинішки, але от іменно такі шукали з камінцями. Ти ще цюцю маєш? О, баба тобі ще купила чупа-чупса? Посадили дівчинку на дивані. Ти найліпший гість. Так. А дивись, які ще є класні. В бльосточках клас. Інтересно, якщо б Наталя купила такі штани із зайчиком, хто би за того зайчика ловив? Прийшлося б їх відчіпляти. Україна б хотіла постійно за того зайчика. Тепер вийшли із покупок для усіх. І Наталі вибрали бусинішки. Каролінка вже змучилася летіти за нами. Тому що ми крок, а вона 10. Ящерка та не встигає бігти. Не закінчився в нас шопінг. Заходимо ще в Інтерсіті. Йдемо. Подивимося, тут ще є магазинчики. І дитячі, і Айкія є. Будеш? Йдемо, подивимося. Там для тебе є купа всього. Лишили ми Наталю в магазинчику. Папа! Карина каже мамі папа. Тут є от хатка. Кафе. А ми з нею зараз, напевно, направимося в Айкію. Подивимося, може щось знайдемо для доці. Папа, мама. Папа, мама, так. Айкія. Тут слоники є. Заходь, заходь. Тут все для діток є. Все, віддала мені ящерку, а сама сідає за той столик. Давай я тобі поправлю отак. Є жовте крісло, є рожеве, є ще біле. Такі столики маленькі. Тут то фломастери, але давайте не за... Ти хочеш, щоб тато ще сів? Я не буду сідати, то виставковий варіант. То треба до хати то купити. Дивись, що я тобі знайшов. Вон там. Ванна, ванна. Ти ванну маєш дорослу. Хочеш таку кухню?
кухня реально прикольна. Бавиться, сподобалося. Такі корзини маленькі взяла, запхала в умивальничок. Крутиться. Прикольна ця духовка. Вона, напевно, що світиться. Бо кнопочки є. Мікрохвильовку. Ух ти, а є ще така дивись штука піцу робити таке. Бач? Взяли її корзинку таку дитячу, що закупляти там в Арсені, в Ашані, а вона так розплакалась, думала, що дитяча кімната. Найбільше Карлінка отримала сьогодні подарунків на шопінгу. Закупилася, ну як завжди, точно. Ну і мама ще має маленький кульочок, що там є, я думаю, що не покажу. Так, роззувайтеся, дівчата, і заходимо з покупочками, да. Кароліна в нас шопоголік, любить його корзини. Одну велику має. Де татове? Татове. Так, оце татове покупочка. А тут ігрушка. Так. А де її іграшка ця? Коротше, Наталя іграшку заховала в шафу. І потім буде купатися, то ми її відкриємо. Та водичок стільки знайшла. І баба купила, і мама. Що тільки татове? Купить і все, і будеш мати три. О, а давай сюди, в ту корзину. Ти ж ти купила водичку. Є, все, вези на касу. Ой, випала з корзини. О, добрий день, берете ту воду? Добре, пі-пік. Все, можете їхати. Каргинка вже залізла в мої покупочки. Татові, татові. Татове? Ну, давай, тат. Давай покажемо, які татові купили. Ті от скетчерси прикольні. Татові. Без шнурків. Татові? Татові. Такі чорні. Будемо бігати по пісочку і вони будуть такі, як пісочок. Оці! Відкривати двері і бігти на майданчик? Пізніше гуляти. Дивися, а в тата тут ще є така штучка? Бачила? Клас! Зараз тобі відчіплю дам. Добре? Все, маєш таку губочку. Брелочок. Гарний? Правда? Можна етикетку просто дати. То точно. Мені сподобалося оце от взуття, скетчерси, ну навіть шкарпеток не видно. І не треба нічого зашнуровувати. Дивіться на дівчинку. Тебе що, відправити в тій коробочці, чи ти там спати будеш? Так любить ті коробочки. А мамі дивись, які гарні ми купили. Бачиш, то мамині такі. Мамині. Красиві, так. Такі гарні, з камінчиками, так переблискується. Класно. А бабуся ще тобі купила абетку? Добре, що абетка йде така от картонна, тверда. О, школярик біжить. Давай, будеш читати абетку? На, читай абетку свою. Бачиш, тут різні є книжечки від тої фірми, які хочеш. Та? На. Будемо читати потім абетку, але ти зараз мусиш спати, бо ти вже сонна. Спати? Ти не робила криків в Ікії? Бо ти сонна? Спати хочу. Спати хочеш? Ту-ту. І тато теж буде спати. Побігла передіватися. Я не можу натішитися своїми кресовочками. Вони такі зручні, прямо як в шкарпетках. І підошва така от груба. Тепер я не буду відчувати камінців. Так, настав у нас час сальси. Сальса Діп Мілд. Купили ще Прінглси оригінальні, без ніякого там смаку. Будемо мукати і їсти, прямо як в Мексиці. Відкрив я сальцю, а вона всередині виглядає реально як лечо. Лечо. Ще причому воно гостреньке, класне. Зараз з'їм цілу банку, якщо там Калюнка довго не буде лягати спати. Як? Ясно, що прикольно зібрала цілу банку аж до себе. Я буду хіба з кришки злизувати. Так, дочекалися ми дівчинки. Вона одні двері відкрила, а другі не може, бо то москітна сітка. Як перелетів? Комарик. Скоро. Не встиг. Залетів туди. Не зловив я комарика, десь запустили ми його до хати, це найгірше, він потім ввечері буде літати і нас кускати. І нас, і Каринку. Ти заспала! Мама зняла тобі резиночку, а в тебе ті всі хвостики позалишалися. А тут можна посадити когось? Сіла в коляску, отак от, бач?
Так як ти сидиш, і сюди можна посидити. О, все, сидить. Як Каролінка. І колесика такі, клас. Книжечка гарна, Бет? Киса. Мило. Мило їдеш купляти? Ну давай, давай ще тату так повезе. Ой, Каролінки заколочки, знаєш, чик-чик-чик понакидати. Ой, ні, ти хвіст відірвала. Саламандра лишилася без кінчика хвостика, а доця розстроїлася. От, кінчик хвостика. Доця, не переживай, у всіх таких ящерок хвостики вони відкладають, а потім він відростає. Поки Каролінка там дмухає свою їду, включає їй тут мультики, вона любить. Cut the Rope, така є гра. Угу. Щось дуже довго грузиться цей телефончик. Воно ще гаряче, треба було ще дути. Не туди дуєш? Дуй собі в тарілку. І дівчата там мої їдять, я... Ми та вирішимо. Я тато вирішив опробувати нові кросівочки і збігати, підстригтися. Ну от такий от татуся. Все, тата вже підстригли, навіть зробили кавусю з молоком. А от і моя дівчатка. Йдемо на майданчик на каву. Як, тату? А чом? Ура! Буду на майданчику. М'ячика нема. М'ячика нема, нема м'ячика. Вона каже, штучку таку має, і треба м'ячиком тут бавитися. То ти вже все знаєш? А то жук! Жук, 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 жук! Ай, ай, ай! І ще один. На! Та він не буде йти тобі на ручку. Та, я думав, що вона в пісочку бавиться камінчиками. Дивіться, тут там муравлі бігають, а вона їх ловить. Ой, ти мій лопуй мамо. Що, зловила? Зловила? Диви, ловить, ловить. Оп. Ти хочеш, він вкусив тебе? Так він ж вкусить, а вона цикає пальчиком. Що, не знаю? І хоче, щоб він по руках лазив. А татові мультики? Татові мультики? Нема мультиків? Бач, нема. Майданчик. Майданчик видно, так. Бач, майданчик видно. А мультиків нема? Знаєш, нам мультики, як в нас є Каролінка мультик. Кароліна, дивись, а я маму гойдаю. А та зараз буде... Стоп, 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 стоп. О! Не лови, а не хіпи, я буду. Ну, перепутав. Вона хоче до тебе. Папа майданчик, папа майданчик. Папа майданчик, все, йдемо. Вернулися ми додому, щоб розпакувати нову іграшку. Та, то сова. То? Та така лійка. Зараз будеш купатися, і я тобі її вчіплю там. І то все буде крутитися. Тут бачиш, лійка така є. Дирочки і тут, і тут. Мама набере водичку, ми заліземо в ванну і будемо пускати водичку через оцю лійку. Рінка вже наша набавилась, зараз можемо показати, як це все відбувається. Мама заливає водичку, тут відкриваємо такого пташка, і від нас відкритий краник. Все, а тато закрив краник. Відкрий краника. Є! Можна залити в цю верхню і йде такий потічок. Тут ще є така штука, якщо натискати, воно псикає. Бач, мама заливає і ці жовті починають крутитися. Можна нажати сильно і великий потік іде. А тут ще є кнопочка, якщо її відкрити, знизу відкриваються ще додаткові фонтанчики у нас. Коротше, класна штучка. Дуже прикольна штука, нам пригодилось навіть мірний стакан, кухонний, всім сподобалося, всі набавилися, і Каролінка, і мама, і тато. Тато, взагалі супер, зі всього зараз тече. Клас, і особливо це ще подобається. Пшик-пшик, що воно стріляє. Та-та-та! Проснувся, а Каролінки немає.
Дуже інтересна історія. Пам'ятаєте, вчора ми купили їй таку іграшку у ванну? Так що вона побігла зразу у ванну, залізли, почала нею бавитися. Наталя прибігла і почала мити. Це от, якщо дитина не хоче зранку митися, то якраз класна іграшка.